України. Триває 13-й день українського пекла для російського агресора. Наші військові впевнено тримають оборону на півдні, півночі і сході країни, не залишаючи загарбникам жодного шансу на оточення великих міст. Харків, Миколаїв, Маріуполь, Суми – ці назви сьогодні знають люди з усіх куточків світу. На територіях, наближених до зони бойових дій, наші героїчні пілоти, нацгвардійці, бійці територіальної оборони ефективно відбивають ракетно-авіаційні удари та повітряні напади ворога на мирних людей і об'єкти критичної інфраструктури. В цих умовах ми всі маємо перебудувати своє життя під економіку воєнного стану. Кожен українець сьогодні має поставити собі питання, чим саме я можу бути корисним армії, країні, державі. І усвідомити, що війна – це не тільки фронт, війна – це також тил, який має бути надійним і стабільним. В часи війни складно займатися буденною роботою. Хочеться бачити свій особистий вклад в перемогу тут і зараз, але кожен має бути на своєму місці. Це також героїзм – побороти себе і в умовах постійних повітряних тривог, переживань за рідних, стресу, щодня йти на роботу і робити свою справу. Всі ви герої, тому що працюєте в своїй державі під час війни. Уряд також продовжує працювати на нашу перемогу. Тиждень тому було створено координаційний центр, мета якого – отримання та розподіл гуманітарної допомоги. Ми максимально спростили та продовжуємо спрощувати правила ввозу таких товарів. В щоденному режимі прибираємо більшість бюрократичних процедур. І від імені уряду хочу подякувати нашим партнерам, усім людям, які сьогодні допомагають Україні. За останні 6 днів український кордон перетнули майже 3 тисячі вантажівок, що везли 20 тисяч тонн гуманітарної допомоги. Це переважно продукти харчування, одяг, медикаменти та медичні засоби, які уряд вже спрямовує в регіони. Крім того, понад 10 мільярдів гривень надійшло на рахунок спеціально створений Національним банком України для підтримки нашої армії. Хочемо подякувати всім, хто допомагає Україні і за формальну допомогу, і за справжню дружню підтримку. Кабінет міністрів тим часом працює над тим, щоб найменш захищені верстви населення безперебійно отримували належну допомогу. Уряд ухвалив рішення, що допомога малозабезпеченим сім'ям, одиноким матерям, дітям з тяжкими захворюваннями, виплати внутрішньо переміщеним особам будуть продовжені без необхідності звертатись до органів соцзахисту. Другий важливий напрям – пільги та субсидії. Уряд змінив порядок їх нарахування. В разі, якщо місцеві органи соцзахисту не зможуть виконувати свої функції, всі виплати будуть здійснені безпосередньо Міністерством соціальної політики через Ощадбанк, навіть якщо в отримувача відкриті рахунки в інших банках. Принагідно хочу подякувати всім волонтерам, соціальним працівникам, які в часи війни допомагають тим, кому допомога сьогодні потрібна найбільше – людям літнього віку, інвалідам, важкохворим. Поки ми турбуємося про найслабших, ми люди. Ми народ, який непоборний, який переможе темряву. Слава українцям! Слава Україні!